Анатолій Свідницький, Люборацький. Частина 1, розділ 12. А в нас паничу оце колись весілля буде. заговорив Хурман, під'їжджаючи під село. Яке весілля? питає Антосю лежачи. То був архирей. То обіцяв прислати богослова. — Слова. Як то? Та так, був у церкві, пани під благословенство підійшли. Він і питає То все ваші сироти, все, відказав благочинник. А отець духовник кажуть би, то, і попросив, щоб жениха, мовляв, прислали. Архирей, мовляв, і обіцяв. Антось слухав всю мову, а вона йому і голови не держалась. Mm. Он по жнивах до камінця на екзамен, то не до весілля. Отець яким вже її не перевозиться, заговорив далі чоловік. А як же? запитав Антося. То так, доїжджаю з цієї парафії. Кажуть, би то подали прошення назад на своє місце. Справді, отець, яким як почув, що архірей обіцяв жениха, той не став перетрясатись, а що перевіз, тут було. А решта і на тій парафії. Що ж, думає, не встигну перевестись, а там і вибирайся. І вже сидів, як горобець на колі, поки не зженуть. Настала перша причиста. День був чудо, що за хороший. Сонечко гріло, легенький вітерець подихав на небі ні хмариночки. Селом дівчата все в квітках та в білих, білющих вишиваних сорочках. Якби се в Гетьманщині, то співи не вгавали б, а там сього немає. Ходять, жартують, сміються. Здорові, й веселі, хороші, й щасливі. А в двірку пані матки Люборацької, як на похороні, тільки гуси кричать під порогом та чечуга реве. Іноді вийде дівчина-наймичка крикне і побіжить через подвір'я. Отець яким ще з церкви не вийшов, Антосю ходив по хаті та люльку курив. Стара також у церкві була, а Мася з Орисою гиркалась. Та каже Тобі жениха прийшли архірей. А та каже Тобі. А селом кацап іде. Точка в точку коробєйнік. І на тім її йому розділено, і потилиця підголена, і в Китаєвім ормяці, в личаках, через плечі, замість коробки, чамайдан висить невеличкий. Борода тільки пухом поростала, а в руках палиця далеко довше за самого. Збіглась в гурт дітвора, хто був на вулиці, а хто із дому вибіг, почали кричать. Кацалапи, косолапи, гаспедові діти, ганчірки збирають, жінок прибирають, купують щетину, вбирають дитину. А другі знов. Неголені, бородаті, дражнять собак попід хати, борчах засідають, людей виглядають сто душ, сто копієв. Гу гу тюга, кацапюга!» мовчав він. Тоді двора обісмілювалась і підійшла до його ступнію зна десять. Один відважніший і почав. Гей, руський, а ми знаємо, на що у вас червоні ластки в сорочках. А на що? гукнув другий. Щоб мав у що ножаку витерти, як заріже кого. І зареготались усі. <риклад> Кацап почав грудками шпурляти. Тоді ще гірше стали кричать. І на бороду, і на личаки, і на все, на все познаходили приповістки. Так його вели аж ген-ген селом. А где ваш поп жив'єт? поспитав він. Он, он. он. – Показали дітвора на коршму. Там той піп, що кацапам треба. Назустріч люди з церкви йшли, нагнали дітей і кажуть Пан отець у нас доїжджає, а живе на парафії вдовиця. і двірок показали. Кацап потяг далі, а люди своєю дорогою. Отець Яким тільки що відпуст прочитав, не спів і поздоровкатися з попадею, як той кацап суне через поріг, разів спо десять перехрестився в обидва кутки та й питає, показуючи під грубу Чи можна, чи майдан, от туди? Можна, озвався отець Яким. А ти купуватимеш що, чи так, звідки Бог провадить, «Увідіш». Відказав він, розпрягаючись, гримнув чомайданом об землю і ногою підсунув у куток. Застогнав і каже. «Тепер, батька, позволь рекомендуватися. озвався отець Яким. Честь імею рекомендуватися Тульської духовної семінарії, кончивши курс Тимоха Егоров, син Петра Павловський». Глянув батюшка на свою жінку. А пани матка на свого человека и ждут еще дали буде. Тошно отрекомендовался, как есть, додав Тимоха. Не сумлевайся, бачка, как же ты попал к нам? питал Тасики. Владыка, значит, дядька мне, так я и прибыл. Он изволил наслать меня сюда женихом. Вот те и билет. С этим словом вынял папир из бреля и подае. Это деревня, ведь селедки зовется, додав дали Тимоха. Не втерпіла попадя, зареготалась і пішла в валькір, як там звуть. Іш баба, каже Тимоха, зуби скаліт і додав. У тебе ведь, бачка, дівки та єсть? Так, є же. Ну, така вводи. аль нету? дай одеться. Ізволь, одівайся, озвався отець Яким і думав собі, що то все вийде? Сів Тимоха на помості і став розмотувати волоки, скинув личаки, далі ормяк. Зоставсь в одній сорочці. Тоді доча майдана, сюди туди потяг ремінняча і вийняв чоботи та й взувся. Затим тим сіртук вийняв і решту вбрання. Вдягнувшись, як належить, попросив гребінця, дали йому гребінця. Як зовсім причепурився, тоді каже Ну, тепер що? брав молодець, нічого собі. Озвався отець Яким. Вістіма нічаво. А дівкам та твоїм полюблюсь? Все вже побачимо. Ну така показувай їх і побачим. Мой дядя владика, а той сізволівав похвалити їх. Хашимо біг, гаваріт, відхилив отець Яким двері в сіни і гукнув. Гано і ти мотре, ходіть сюди. «Вот ті дівки, каже він Тимосі, як ті вийшли. Тебе ж дівок нужно было. ту. ти мені поповін покажи. А, -а, а, то в нас панянки звуться. Так панянков показувай. Все одно, хліб і пірог. <риклад> Зареготали дівчата і пішли в пекарню, а отець яким у валькір. Гей, hey, дівчата! сказала пані матка, як ото пішла в валькір, регочучись. Вона аж до сестрів прийшла. Гей, дівчата. каже. «Прислав вам владика богослова! засичала Горися і закрила лице руками, а Мася байдуже. То не для мене, каже вона. А гарний він? запитала. Такий гарний, що куди? заговорила матка. Ось ідіть і подивіться. Кинулись вони всі три, бо й текля побігла, і дивляться у двері. Тимоха якраз личаки скидав. Оце о? питає Мася. Він самий, відказала паніматка. А хай же йому все зле на та нахрещене! оце богосло, таже богосло. І почали кихкать всі чотири. <рив> це твій, каже Мася Орися. Ні, це твій, бо ти старша, озвалась Орися. Ні, показала паніматка на теклю. Все її буде, а хай він скрутиться. Це масин, а я ще мала. Ні, твій, озвалась Мася. А я за босслова не піду, засоромилась стекля і пішла, а ті регочуться. <рив> Як чують, отець яким іде. Вони шурнули далі, аж не потовпляться у двері. Куди ви, куди? заговорив пан отець. Прибирайте нося та виходьте. Що там таке? заговорила стара, ідучи насупроти. То Архирей богослова прислав, каже отець Яким. Господи, слава тобі! заговорила вона, хрестючись, і додала. Покині татуню, було все, кажуть нам. Якби ви діточки в монастир пішли, то лучше було. Зійде син Божий судити, то з чим перед його станете? От і я вам, діточки мої, раяла б у монахині. Що вам з того віддання? Отак бідувати, як я? Та ще якби лиш все, а то смерть ближайше, а я ніколи за тими клопотами не всюла і Богу щиро помолитись. Господи, Господи. Закінчила. Недурно покійні татуні було розказують, що женські душі скакатимуть у пекло, як іскри з кременя. Від доброго кресала. Або ж дітлахи не допечуть, проклинаєш то і пробиваєш дорогу в пекло, та ще й на саме дно. Господи, Господи, прости мене! заговорила далі, звівши очі догори. Довго панянки не хотіли виходити, а найбільше Мася. Та отець, яким як почав. Як почав, що так не годиться, бо прогнівите владику, то вони й почали збиратись. Я вийду до його, каже Мася. Але чорта з'їсть, що за його вийду, а я, думаєш, вийду за його? каже Орися. Он хто вийде за кацапа? Показала Мася на теклю. Бо й мовчить, каже. Та хай він скажеться, озвалась Текля. Що вам таке сьогодні? І знов вийшла собі. Отця Якима вже не було тут, як панянки отак гуторили. Він пішов до Тимохи. Пані матки також не було. Вона понесла закуску, та там і зосталась. Тільки поприходили дівчата з пекарні Ганна і Мотря. То до кацапа так прибираєтесь? кажуть. Бог за що? От би й не виходили. І почали представлять, як він хрестився, як сідав. Розувався, прибирався, та аж покачується від сміху, війшов отець Яким. Та годі вам, каже, виходьте вже, котра, а то він починав вже сопти. А як зветься? пита Мася. Ти моха, а син. <риклад> аж душиться всі та пригадують: Чому не Єгорка? Одна каже. Та Єгорка єсть! Єгор вже син. Он чому не Афонька. І почали рохкати і все, як кривляться з Руськи. Тимоха тим часом затирав печену курку, що на стіл подали. От вийшла Мася, що зря зійшла. Сама собою вона не думала вийти за жадного богослова. Та за Тимоху і не кажи. А вийшла тільки, щоб вчинить волю отця Якима та не порогнівить владики. Тимоха сидів в кінці столу. Як вийшла Мася, вклонилась чи присіла, все одно він схопився, аж стіл за і прибіг до неї, так дивиться в лице, так заглядає, провів очима аж до ніг і пішов навкруг, обдивляться. Спочатку Мася оторопіла, хоч і витресована вона була, а тепер відійшла, крутнулась і пішла з хати, зажарившись. Бруталь! каже сама до себе, і мало волосся не рве, що вийшла до його, та не кляне владики, ні, аж гілля гнеться. Нічого собі, каже Тимоха. Только така тоща, де як видно, хахлуша грда». А покажи-ка, бачка, другую, отець, яким же розсердився. В тій стороні українці себе не забувають. І що, хоч кажи, не розсердиш так, як словом хахол. За це слово готов очі видерти. Якби ти моху не владика прислав, то знав би він, що то хахлуша, і десятому заказав би Таба, чолом муру не проб'єш. Воля владики, як смерть. Не відпросишся, не відмолишся. І пішов він по Орисю, а Тимоха став серед хати проти валькірових дверей, заклав руки за спину і жде. Вийшла Орися. Тимоха Ісю обдивився зо всіх боків, як кобилу на торзі. Є та лучше», – каже. А покажи-ка третю, шурнула й Орися. Тільки вітер повіяв, та третя ще не доросла, озвався отець Яким. Ну так є то другої, а даш за мене? Та не мені ж з тобою жить, заговорив отець Яким. Треба самої поспитати. Ну, так паді, попросі, пішов отець Яким у Валькир, а Тимоха став ходить по хаті та й думає собі: і що би на нього яку небудь дівчонку обращать внимание. І шмазіпи, що ви думали? Все переговорив отець Яким, а того таки не добився, щоб дівчина сказала Піду, з тим і вийшов. Аурися припала до подушок та плаче плаче. Ну, що? заговорив Тімоха. Мовчить, озвався отець Яким. Стала бить моя, коли б не хотіла, сказала би, а молчання знак. А гласіє. Поглянув панотець на свою попадьку, що тут же стояла, оторопівши, і каже, що йому казати? Та я знала б, що казати, та Владика, відказала пані матка сумно. То бо то і біда, каже отець Яким. Що ж, заговорив Тимоха. Довго ли що? Тут нічого, відказав йому панотець. Казав архерей, то коли береш, я не перечу, аби. Девчина пишла Девчину-то не просить стать Кали ты согласен, так завтра и к венцу А сватанья? Какой ти сватанье? Повенчаемся и посватаемся То треба же веселье справить Мне весело будет с молодушкой Вот те и веселье А я уж по белу свету Пономаялся Не терпится ждать Отдохнуть хочу. То хоть музыки нанять треба, то людей зизвати, мы же не в пустыне живем. Мы с тобой разве не люди-то? А музыка чертова выдумка. И без нее обойдемся. Коли попадем, то песенку сыграем. А ты поскачешь. Ты чай неплохой скакун, а? У вас я слыхивал хорошо пляж. Покажешь мне свою хохлатскую пляску. Скипів, пан отець, от би й в морду заїхав. Та Архірей прислав молодця, то й рука задеревеніла. До вечора отець, яким поросилав верхи, до кого сусід було ближче, просить на завтра, на весілля, писать не було часу. То таки правду сказать в сільських паноців і чорнила не водиться. Як треба щоб підписати, то додяка посилають. Як тут висохне, що й окропом не розведеш, не то горілкою, то до двора посилають. І отець Яким раз, що не мав часу, а друге, що чорнила не було, ні до кого ні слова не написав, а тільки розказав посланцям, як що казати, та й годі. Ніч панянки просиділи над прасуванням, Для Орисії води не треба було. Слізь ми з аж їй очі почервоніли. Ні до кого не пристає так ота приповість Знайся кінь з конем, віл з волом, як до подолян. Там, як їздять в гостину, то піп до попа, дяк до дяка, пан до пана, лиш оті скарбові лушпайки лізуть на світло, як тьма, сих всюди повно боголодні. Тим то всі там падки на оказії. І вже як де лучиться весілля, то празник, чи що, то гостей настягається, що й голці не впасти. І тут так було. Хоч отець яким і не всім, але ж кому не кому дав знать про весілля, і то до кого ближче, а чутка не конем же її їздити. Прогула долинами та поріччям, наче її вітер розніс, наче її сном не віяло. І на другий день, що далеко було, до захід сонця, а вже давно подвір'я повне було, і тік повний, всюди брички, всюди коні, в хаті набито, аж плече в плече труться. Ми ж всіма Антось дибав, що той журавель. Та наче б вуса підкручував, хоч йому під носом ще й не світило, як то кажуть. Маніжка на йому біла, вигладжена, аж полискується, жилетка пікова синіми квітками і блискучими ґудзиками, сиртук чорний, суконний і шароварки, якісь смуганисті на стременах. Сам брови нахмурив, задер чуба догори і з глубокомисною міною штовхається то з хати, то до хати. Там гукне, там кашляне, а до гостей, щоб словечко промовив хіба да, то осміхнеться і пальцем попідніс, наче вуса, прогортає. Що це так довго нема, з кукулівки, почав він, зустрівши з матір'ю коло вогню, що на подвір'ї розклала. Пекарні в пан отці в тісні, то на кожну більш-менш велику оказію вже страву готовлять надворі. Та дай мені чистий покій, — озвала стара на слова Антося. Я не маю коли й в голову пошкрябати. Та що тут маю коли, каже він. Та це ж непорядок, як не буде отця духовника. От поправ півзиня під носом. щось до того не доріж, щоб матір навчати. <кій> Відкашлянувсь Антосю раз і другий голосно та й потяг на тік, наче йому там є діло. А насправді то так собі, аби ногами виробляти, бо любив, що як шарварки на стременах, то якось шарпає, як ходиш. А він не жалував натягти їх хоч смичком води, як по струнах. Незабаром приїхали із кукулівки. Аж двома бричками. На одній отець духовник з сином попом і внуком чвертокласником, на другій його невістка з дітьми. Між другими була дочка літ чотирнадцяти або й менше ще вчилась. Пішли сі до хати, а Антось став порядкувать, де брички поставити, що коням їсти давати. Тим часом клуню вже давно причепурили. Обили килимами тощо, і там музики грали такі свої сільські, бо чехи, що послали за ними верстов зо 20, ще не приїхали. Як заграли музики, то з хати так всі і висатились та в клуню, той тільки остався, в кого або чарка в руці була, або закуска на ведеться. Між другими зостались і кукулівські: хто ходив, хто сидів коло стола. А Галя, внука отця духовника, сіла на скрині коло порога. В хаті душно було то щоб провівало. Під стіною коло вікон оперся Антося плечем із неї очей не зводить. Дивиться та й дивиться. Кортіло сердечного заблакать до дівчини. Та з чого почати? А дівчина гарна. От і постебнував він через хату і сів. Не поодаль від неї на стільці, а душа аж тремтить, аж руки трясуться, далі й почав. А ви, пано Анно, давно приїхали із пенсіона. Ти, відказала вона. А я от і не вмію по польськи, каже Антосьо, пересуваючи зі стільця на стілець. Все ближче до дівчини. А я по російську не умім, озвалась Галя. Учитесь, каже Антосю. Ва же там учать?» «Учу, Та все по польську, відказала Галя. І географію по польськи учать?» Ні. Ми географії не учимо. А що же ви учите? Закон Божий. Писать, хафтовать, танчить. Вот я і танцевать не вмію». Чому ще пан не учить? Ноги не служать, відказав Антосю. Галя засміялась, і він засміявся. Та й протяг ноги, наче його дубом поставило на стільці, і поліз до кишені. Галя на все око дивиться, як хлопець пручається, а він вийняв здорову дулю червонобоку, обдув, бо в тютюні була, і подає дівчині. Проше, каже. Дінку Відказала вона, взявши грушу, і завинула її в хустку. Поки ж справлялась вона, то Антося і в хаті вже не було. Чмигнув на двір, та такий радий радий, що заговорив, аж наче йому в грудях ширше, аж наче світ перемінився. Та яка ж вона гарна, каже далі сам до себе. Їй гарна, А добра яка? От, господи. Так балакаючи сам з собою, і не щувся, як опинився аж в садку. А там груші, рясота, аж гилля гнуть, та пагущі такі. От і вчепивсь хлопець трясти, потіли червонобокі, а він, ну, вибирать, котра ж з межі всіх найкраща, щоб ще дать Галі, і знайшов таку хорошу. Щоб де струночок або що, з одного боку жовта, а з другого рум'яна як жива. Оцю, каже, понесу, о, понесу, додав з жаром. Їй-богу, понесу і віддам. І нус скакать на одній нозі та все. брр -бр -бр, бр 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 І очі якось чудно витричив, подивившись з боку, можна б подумати, що хлопець здурів, а він зовсім не здурів і не думав дуріти. То зрадощів так. Брикає та скаче, ще й хвицанув скільки раз, а там, затираючи руки, якось особно, як тільки семинаристи вміють, осмішкуючись, потяг доріжкою до хати, ще щось і приговорював до груші. Прийшов хлопець до хати нема Галі, то він натік та в клуню. А вона тут сиза загорлиться, танцює та танцюючи, Блиснуло оком на Антося. Ще й так любенько, далі другий раз, там і третій. Отже, вона мене полюбила, подумав Антося. О, іще глянула, думав собі. От, іще їй же Богу полюбила. І так зарадів, що чуть-чуть і знов не почав бркать та скакати та хвицати, а з неї очей не зводить, і серце йому так і розпливається. А в руках горуша аж пом'якшала. так її наминає. Якби мені віддать їй свої галочці, почав далі роздумувати. Та прилюдне не можна, думає собі. А дівчині покої не дають. Тільки один пустить, то другий підхватить. І потрясла, аж вітер віє. Думав, думав Антосю та й почав. Досадувати, що не вміє танцювати От, думав, і шепнув би їй на ухо, танцюючи, вийдіть, я щось скажу, а так що, другий треться коло неї, а я слинку ковтаю, та й рванув зразу і подибав з Якби хто запримітив, то не що друге подумав, а тільки що він або ключі загубив, або що, то не до його було. І ніхто не заважив, як рушив він. Як вийшов за клуню, озирнувся на всі боки, похитав головою і пішов далі буринами, наче від людей, утіка. Та куди ж це?» В кутку на току був льох, а над ним катряга чи половник. Сюди то побрив Антосю. Була і друга дорога, та він не мав охоти шукать, та й часу не мав. Кожному відомо, що катряги низькі будуються. А долівка там м'яка аж пухка. Отже, це не заважало Антосіві. Прийшовши в катряго, він закрив очі долонею, перекинув голову назад, постояв так-таки довгенько, осміхнувся і каже: Ну, от так. Сим словом лівою рукою взявся в боки, а праву відставив, як наче держить панянку, і ну витрясать польки. Приграючи на голову <звук> упрів, засапався та й ліг. Добре, каже. Їй Богу, добре. Тільки видихаюсь, піду. Та й так і втнув з Галею О, голубочко моя, серденько моє, ай-ай Та й піднявся, обтріпався і став та й думає, чи йти, чи ще попробуватися Ні, попробуюсь іще. І почав танцювати Потанцювавши довгенько, вже наломався, подумав, і пішов з катряги. Та на самоті чого не вдаси. А в гурті, як не той. І Антося так сів, лиш сопе та придивляється, як другі гасають. Серце рветься, то воно ж і мліє, як тільки подумає хлопець, що треба підійти, завербувати, а там ще й дивитимуться всі. О, Господи! заговорив Антося в душі. Чому в мене тієї сміливості нема? І пішов знов у катрягу і знов почав танцювати аж кружело втоптав, танцюючи на розсипчастій долівці. Та що з того? Так і день минув, і вечір настав, і ніч приходила, що Антосьо не відважився і ногою ступити. Як лягав спати, то нагірш печалував, що не віддав груші. Вона б зозулька моя, каже, і з'їла б усміхнулась би до мене, а так, господи, господи, і почав їсти її сам. Та ще й з таким смоком і з'їв, який Галі і не снився. Довго не спав Антосю, все думав за Галю, а як устав на другий день, то наче в раю прокинувся. Приснилась йому дівчина, що обіймала. Що цілувала. Якби то наяву так, заговорив він хутко-хутесенько, руками потираючи. Якби то наяву так, а може, се і мені, як Йосифові, одкров'єніє, тут уже не втерпів, щоб не порадуватись, став прям цев і почав підскакувати Порадувшись отак, може, таки з півгодини вмився, прибрався і пішов шукать Галі. А ви снились мені цієї ночі, сказав її Антосю, знайшовши нагородчику, що Богу молилась. Галя тільки осміхнулась і вже не кінчала молиться. І Антось усміхнувся та й думав Чому тепер нема груші? От би й віддав і каже Ви любите їсть груші?» Люблю, відказала вона. Пойдем, в сад, я вам натрясу. Дякую. Казала Галя. «Пойдем», – попросив Антосю, кивнувши головою. А там такі хороші груші. От підем, й Богу, підем. самі посмотрите, подумала Галя, подумала і пішла в садок. З роду, з віку Антося не був таким щасливим, як тепер, наче його на небо несуть. Та недовго було це блаженство. Як в пізні неділичні обіди почали гості роз'їжджатись, і Галя поїхала. До самого виїзду Антосю удержавсь її, як реп'ях. А як від'їжджала, то вийшов аж до брички і стільки сміливості набравсь, що підсадив. Подякувала дівчина, як слід, а він тільки дивиться, наче душу свою випроваджує. В очах і радість сяла непритворена. Яке сердешне тепло, щире, і жаль, і все навіть несміливість. Губи усміхались і мовби кривились. Язик щось би сказав, та слова завмирали. Чи лучше нічого було говорити? Наче спустіло обіця, як виїхали кукулівські, не для всіх, а тільки для Антося. І сумно йому, і чудно, і щось би робив? І кудись би пішов і щось би говорив, та аж тремтить балакать, в грудях широко, та наче горло вузьке, наче нема до кого слова промовить, хоч гостей повнісінька хата. Днів через два по весіллю Люборацька виряжала зятя під рукоположення в Кам'янець, дала йому грошей і всього, а Орися велику пухову подушку і одіяв. Та не сам ти поїхав, а поїхав і отець Яким за парафією, і Антосю в семінарію. Випроводили їх хлібом сіллю і зостались вдома самі свої. Слава Богу, милосердному!» – заговорила тоді пані матка. Отже, добре, покійні татуню, кажуть, було, що як Бог дасть, то і вікно подасть. І дав же, озвалась Мася. Нема в що така цапа? Хоч би попович та свій, а то рижий та поганий. Я б лучше втопилась, а за його не пішла, ти вже розв'язала губу, заговорила мати. Або ж неправду кажу? озвалась Мася. Хіба не кацап, а як кацап, то що? каже Орись. Ти б, може, й за кацапа пішла, та не бере. Сестричко, голубочка, заговорила Мася. Цяцькайся ним сама. І всю Московщину зведи сюди зі всього світу, збери лапотників. Хай до тебе моляться, як до святої. Я не позавидую. Орися щось хотіла відказати, та залила слізьми, що й голос завмер. Мася сіла, надулась, а стара каже, зіхнувши. Недаремне мої покійні, татуню, кажуть, було. В день радости. Взридаєте і восплачетеся. так воно і єсть. Щоб радіти, а у нас сльози лються. З тим і вийшла з хати, і Мася вийшла. Осталась сама Орися плачуща та текля ходила по хаті. То стілець поправить, то піл обмете, то се, то те. Сказано після людної оказії. Минув день і не один, як згадала стара. Десь то наші тепер обертаються. Дочки зітхнули та й тільки Ах, ох. ніхто з них в Кам'янці не був. То й не сікались вгадувати, де б саме вони були. Мабуть, вже дуже далеко. А вони в ту саме пору під'їжджали до мальованої корчми, що стоїть на великім тракту аж за Шайгородом. То це мальована корчма? поспитав Антос. Це. Казав отець Яким. А чого ж вона так зветься? знов поспитав Антось. А он. Хіба не бачиш? На віконницях помальовано. Дивіться, Антосю, на одній віконниці вітряк, на другій музики грають, на третій якийсь чоловік з рушницею, вусатий, присадкуватий. Оце Кармалюк, озвався отець Яким. От який він був, заговорив Антосю. А Тимоха, як не живий, мовчав. Розпрягли коні. І полягли спати. Чи навмисне, чи несподівано мальована коршма стоїть в такій прикметі, що хіба сліпий не полюбується, І Іантось вийшов, і сон його не бере. Став на порозі, взявся в боки, а справа і зліва ліс чорний та темний, грабина, як свічки, та ясинина та всяке дерево, одно в одно рівне та високе. Легенький вітрець подихав. І все те кланяється, шелестить, і наче тихий гомін розходився в гущині, і дзвони причувались, де-де ятел довбав, жовна фітькала, трукала горлиця, припутень губ, та ще якась птаха, тільки тр, тир. Тут же зараз копи стояли, а по горі далеко за долиною, що стелиться перед очима, щось рябилося. І не пізнати, чи люди ходили, чи товаряка паслась. Постояв Антосю, полюбувався та й пішов в ліс горіхів шукати. Ходить, блудить, а в душі йому Галя, що та зірочка сяє, чи горік знайде хлопець, чи китицями гордовину, вся її згада. От би їй дати, каже. Вона б усміхнулась, заговорила та розлучила лега година. І на бриці, сидючи, те й робив, що про Галю думав і розмовляв сам з собою за ню і за себе, нім до Кам'янця доїхали. Той посватався в думці, і оженився. Кінець першої частини Миргород.